Поверніть мене додому. Документальна стрічка наших колег із Радіо Свобода розповідає про українців, які відбували покарання за крадіжки у в'язницях Херсонщини до початку повномасштабного вторгнення. До виходу на волю їм залишалися лічені місяці. Коли ж почалася велика війна, вони добровільно написали заяви з проханням піти на фронт і захищати Україну. Але на той момент про таке й мови не могло бути. Зрештою, чоловіки потрапили в окупацію, утім, на співпрацю з ворогом не пішли. Без документів їх, по суті, викинули на російсько-грузинському кордоні, де вони застрягли на місяці в очікуванні повернення в Україну. Таких історій насправді тисячі, зазначають автори фільму. Мої колеги побували на прем'єрі, і ось що розповідають творці стрічки та посадовці, що також передивилися фільм. Тема депортації українських в'язнів мало висвітлена, як і в українських, так і в іноземних медіа, бо ми бачимо фільми, роботи про повернення українських дітей з депортації. Це абсолютно важлива тема, і я над нею теж раніше працювала, тому я знаю, що це таке. Ми бачимо про обміни військовополонених, а чомусь про цю категорію українського населення ніхто не розповідає. Причому українські в'язні – це цивільні люди. Депортація їх за міжнародними законами абсолютно заборонена. Це наші люди, це громадяни, хто б це не був. Знову ж таки, це люди, окремі з них, яким залишались тижні і дні до закінчення відбування покарання. І знову ж таки, вони не своєї волі залишились в окупації, вони не могли вийти навіть на відміну від тих, хто був на свободі, хто залишився свідомо на окупованій території з різних мотивів. А ці не мали вибору. Ми їх фізично змусили потрапити в окупацію, що створює перед усіма нами певний борг.